Багато українців працюють за кордоном, а коли потрібно оформляти пенсію, виникає чимало запитань. Зокрема, чи мають право трудові мігранти на пенсію в Україні і за яких умов вони можуть претендувати на оформлення пенсії в нашій державі, коли багато років працювали за кордоном. Деталі в наступному сюжеті. Першою вимогою для призначення пенсії в Україні є необхідний для цього страховий стаж, тобто стаж, коли сплачувалися страхові внески не нижче мінімальних. Цього року такий стаж становить 28 років, а далі зростатиме кожного року. Ми сьогодні вже у 2021 році живемо. Необхідний страховий стаж для призначення пенсії становить 28 років. І з кожним роком, як ви знаєте, цей необхідний страховий стаж буде збільшуватися до 35. Значить, якщо людина собі знає, що вона має вже в Україні 28 років стажу, вона може, в принципі, і не переживати, їхати собі за кордон, не знаючи, на яких умовах вона там буде працювати, чи легально, чи нелегально. Питання пенсійного забезпечення в Україні регулюється міжнародними договорами, укладеними з 23 країнами. Вони є двох видів – за пропорційним принципом та територіальним. За територіальним принципом, так, укладені угоди з усіма країнами СНД, крім того, Угорщина і Румунія. Країни СНД, з якими укладені угоди за територіальним принципом, це Білорусь, Вірменія, Казахстан, Таджикистан, Туркменістан, Узбекистан, Молдова, Грузія, Азербайджан, Монголія, Білорусь, ну і так, я вже сказала, Угорщина і Румунія. Значить, якщо ці договори базуються на тому, що витрати на виплату пенсії здійснює держава, на території якої проживає одержувач. Тобто в такому разі враховують стаж, набутий за кордоном, і пенсію фінансуватиме Україна. Що ж таке міжнародні угоди за пропорційним принципом? Враховується тільки стаж для визначення права. Ну, спочатку кажу, з якими країнами укладений пропорційний принцип. Значить, це є Латвія, Королівство Іспанія, Литва, Естонія, Словаччина, Чехія, Болгарія, Португалія, Польща. В цьому випадку стаж, набутий за кордоном, враховується тільки для права отримати тут пенсію, для розрахунку якої братимуть до уваги тільки стаж в Україні. На сьогодні в Україні розглядають питання про міжнародні договори в галузі пенсійного забезпечення ще з Туреччиною, Ізраїлем, Німеччиною, Грецією, Сербією, Чорногорією. Перелік документів для призначення пенсії потрібно подавати в сервісні центри за рік, тому що процедура перевірки даних за міжнародними угодами довготривала. Не чекайте до виповнення пенсійного віку, приходьте швидше з паспортом громадянина України, з закордонним паспортом при наявності, з довідкою про присвоєння ідентифікаційного коду і з документом про номер соціального страхування, присвоєним цьому заявнику в країні, в якій він заробив собі Україні працевлаштування, заробив собі офіційний стаж. Ну і документи про стаж в Україні та стаж набутий згідно з законодавством іншої договірної сторони.